Депеш Мод подорожує і продовжує світове турне. Напередодні новий альбом гурту «Спіріт» почули в Берліні. Причому вже вдруге концертом легендарної британської групи насолоджувалася Тетяна Логунова. Легендарні Депеш Мод знову в Берліні і вже вдруге презентують свій новий альбом «Спіріт». Уперше у німецькій столиці збірку почули у березні ще до того, як гурт вирушив у світове турне. Щоправда, концерт був ексклюзивним. Лише для тисячі глядачів і квитки на нього не продавали, а розігрували. Цього разу новий альбом Депеш Мод вже змогли почути 70 тисяч фанатів. До початку концерту ще кілька годин, а берлінський Олімпія-штадіон вже в облозі фанатів. Глядачів попросили прийти заздалегідь через посилені заходи безпеки. В черзі на контроль прихильники зі стажем. Ми з подругою спеціально приїхали з Ерфурта. Ми вже 20 років не пропускаємо жодного концерту Депеш Мод у Німеччині. Це вже наш 15-й. А також ті, хто послухає улюблений гурт наживо вперше. Я сам з Іспанії, але живу в Берліні, і мені дуже подобаються їхні пісні. На концерті я вперше і очікую на хорошу музику і чудову атмосферу. «Спіріт» – 14-й альбом легендарних британців і найбільш політичний з усіх збірок, зізнаються музиканти. Перший сингл «Where is the revolution» і інші пісні – це музична реакція на події, які переживає сучасний світ. Які саме в ексклюзивному інтерв'ю нашому каналу напередодні світового турне розповів один із учасників групи Енді Флетчер. Це й обрання Трампа, і події в Україні, і Сирія. Я не думаю, що ми можемо змінити світ. Це завдання урядів та лідерів. Але якщо люди почнуть трохи більше замислюватися про ці речі, то це вже допоможе. Понад 3 години живої музики, старі хіти і нові пісні, які хітами стануть. Тисячі задоволених фанатів і прощавай, Берліне. Наступна зупинка світового туру – Рим, а вже незабаром Депеш Мод зіграють і в Києві. 19 липня на стадіоні Олімпійський. Тетяна Логунова, Геннадій Анікєєнко. Новини Німецьке. Бюро телеканалу «Інтер».